З 1 листопада – електронні рецепти. Йдеться про відпуск наркотичних та психотропних лікарських засобів. Отримати їх можуть ті, кому дійсно потрібні ліки з метою зменшення болю або лікування. Електронні рецепти, вони вже впроваджені раніше на антибіотики. Міністерство охорони здоров'я впровадило це. Потім на інші препарати, а зараз впроваджуються на наркотичні засоби. Електронним рецепт виписує сімейний лікар або лікар другої ланки, це амбулаторна медична допомога. Виписує тим пацієнтам, які підлягають і цього потребують. Вже четвертий день лікарські засоби, які мають наркотичну дію та обіг яких є суворо обмеженим на державному рівні, можна отримати за електронним рецептом. Наразі в нашій області таких ще не виписували, але механізм простий. Пацієнти, які купують лікарські засоби, які входять наркотичні та психотропні, за власні кошти, можуть отримати їх в аптеках за електронним рецептом. Звичайно, такі електронні рецепти може виписати як сімейний лікар, так і вузьконаправлені спеціалісти, тобто хірург, онколог, невролог, хто лікує безпосередньо пацієнта. На телефон пацієнта приходить повідомлення, де буде зазначено номер рецепта і код підтвердження з цим рецептом. За цими даними пацієнт має прийти в аптеку, але слід знати, що дія такого рецепту 10 днів і виписуватиметься електронна версія на одне найменування товару. Медики додають, наразі дійсні і паперові рецепти. Йдеться про спеціальні бланки форми номер 3. Електронні рецепти ж запровадили, щоб контролювати відпуск наркотичних засобів та психотропних речовин. Утоварити цей рецепт можна в тій аптеці, яка має ліцензію на зберігання наркотичних засобів і яка зареєстрована в ЕСОС. В нашій Тернопільській області всі аптеки, які мають ліцензії на зберігання наркотичних засобів, зареєстровані в ЕСОС, і в них можна отримати. Пацієнт знає, яка аптека має ліцензію на наркотичні засоби, в лікаря, який виписує рецепт. Електронний рецепт на наркотичний лікарський засіб можуть отримати лише ті хворі, які цього потребують. У медичній практиці такі ліки застосовують для знеболення больових симптомів у пацієнтів із складними захворюваннями, знеболювання хворих, які отримують паліативну допомогу та лікування психічних розладів. У нас є зміни в виписуванні наркотичних і психотропних препаратів, які обумовлені, найперше, напевно, тим, щоб трошечки спростити цей механізм отримання наркотичних знеболюючих середників, які необхідні нашій дуже такій вразливій групі населення, тобто це пацієнти, які в більшості випадків мають онкологічні захворювання, які потребують знеболення вже на фінальних стадіях, там, де звичайні знеболюючі препарати не працюють, не дають достатнього ефекту, і ми тоді призначаємо наркотичні знеболюючі середники. Надія Боднар каже, в Україні є певні групи осіб, яким держава компенсує вартість ліків. Якщо брати пацієнтів з онкологічними захворюваннями, вони належать до пільгової групи, лікування їхнє безкоштовне знеболення, і це забезпечується покриття оцих витрат на наркотичні засоби з місцевого бюджету. Все те, що йде з місцевого бюджету, виписуються звичайні паперові рецепти і електронні рецепти тут в даному випадку працювати не будуть. Проте інші категорії пацієнтів придбати наркотичні засоби зможуть за рецептом, але лише за власні кошти.